Nie piep... No? Nie pieprz wieprza, Pietrze pieprzy, bo przepieprzysz... Wieprza? Pieprzy. Ależ właśnie po to pieprza, żeby mięso było lepsze. To tak nie działa. Nie działa? Jak nie działa? Nie można pieprzyć wieprza. Wieprza? Okej. Okay. Słuchaj, a powiedz mi, przecież cieszę się, że się czeszesz. Przecież cieszę się, że się czeszesz. Okej, okay, a powiedz, pociąg pośpieszny z Przemyśla do Szczecina wjeżdża na peron trzeci. Pociąg pośpieszny z Przemyśla do Szczecina wjeżdża na peron trzeci. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w Szczecinie. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w Szczecinie. No dobra, swój, niech będzie. Okej, okay. A czy wiesz, Julia, czy znasz, czemu Polacy szypią? Czemu tak my mówimy? No, wiem. Ty znasz, no czemu? No bo dużo takich Okej, no tak, dzisno, ale znasz, odpowiedź dał один, uwaga, rosyjski письменник, Максим Горький. Максим Горький. Я по-русски, может, скажу, прочитаю одну цитату, что сказали в что сказал Горький устами своей героини, старуха Изергель называется. И слушай, что он говорит о польском языке. В Польше стало трудно мне. Там живут холодные и лживые люди. Я не знала их змеиного языка. Все шипят. Что шипят? Это Бог дал им такой змеиный язык за то, что они лживы. Разумеешь, да? Поведял Максим, что мы брехливы, что мы брехливы такие. Я не знаю, я думаю, что кто себя так называ, сам себя так призыва. Кто себя так призыва, можно поведеть, тем себя так называ. Dokładnie. Tak myślisz? Okej. Okay. No. No dobrze. Jak dawno umarł, nie żyje, bo to już jest początek XX wieku i koniec XIX bodajże. No dobrze, ale nie zgadzamy się z takim podejściem do, z takim toksycznym podejściem do naszego języka. Każdy język słowiański ma swój urok. Każdy język słowiański jest ładny. No dobrze. Słuchaj, czy, może przywitamy, teraz przywitanie. Witamy. Was. Was. Z Centrum Organizacji Pozarządowych i Wolontariatu z miasta Bydgoszcz. Bydgoszcz, oczywiście, Gdańska Piańc, Centrum Wolontarstwa, no, Centrum Urzędowych Organizacji i Wolontarstwa, miasto Bydgoszcz. I my сьогодні будемо продовжувати наш урок, який, бо ми багато сказали про вимову, про орфографію, але насправді ми не все говорили. Юлія, ти знаєш, що ми не сказали майже нічого, якщо взагалі ми щось говорили про наголос. Ми там не говорили про наголос. Навім. І ось сьогодні будемо продовжувати, скажемо, про який наголос у польській мові. До речі, Юля, ти знаєш, який у нас наголос? Як падає наголос в польській мові? На передостаннім силами. Дуже добре. Наголос у польській мові падає на передостанній склад. Увага, пам'ятайте, бо є багато, ціла маса слів, які мають інший наголос у українській і польській мові. Пам'ятайте про це і не робіть, будь ласка, помилок. Давайте, ми спеціально зараз підібрали такі слова, які мають інший наголос у польській і українській мові, а їх насправді набагато більше. Давайте прочитаємо ці слова. Телефон, угу. Інститут, дякую, окно, кіно, вода, плакат, земля, стіна. Так, я думаю, що всі зрозуміли, бо ці слова є теж в українській мові, або дуже подібні вони схожі. Подивіться, будь ласка, який акцент, який наголос там, передостанній склад, пам'ятайте про це дуже важливо. І я скажу ще більше, що пам'ятайте, що наголос у польській мові завжди падає на передостанній склад. Навіть якщо не падає на передостанній склад, то теж падає на передостанній склад. Розумієш щось з того? Чи що навіть якщо акцент не пада на передостанню силабу, то теж пада на передостанню силабу. Чи розумієш щось з того? Розумію. То як то розумієш? То значи? Ну, що навіть якщо є якийсь виняток, то і так акцент, якщо положимо на тому передостанню силабу, то буде то бзмяло. Так. Добре. То значи, може, ну так, може не до кінця поправні, але не разі то. No. То дійсно, і є такі слова, наприклад, математика. Багато поляків говорить математика, граматика, політика, музика, фізика, практика, Америка. Насправді там акцент у цих наголос у цих словах вони у більшості грецького походження падає на
третю від кінця. Якщо рахувати склади, то на третій склад від кінця падає. Можемо прочитати правильно, як треба це прочитати, ці слова. Математика, граматика, політика, музика, фізика, практика, Америка. Угу. Супер. І подивіться, як, куди ми ставимо цей наголос. Але пам'ятайте, якщо ви поставите на передостанній, це для нас якось багато поляків робить цю помилку. Ну старайтеся все ж таки вимовляти це правильно. Окей. Добре. І є ще інша ситуація, коли ми ставимо на третій від кінця. Це, звичайно, слова, які мають у множині минулий час, перша і друга особа множини. Подивіться, будь ласка, на ці слова. Може, давайте, може, спочатку прочитаємо, ні? Byliśmy, zarobiliśmy, mogłyście, mogliście, chciałyście, chcieliście. Chcieliście, bardzo dobrze. Окей, чудово. Давайте тоді так, пам'ятайте про це. Якщо багато поляків теж тут теж погано ставить наголос, але старайтеся робити правильно, щоб ми правильно вимовляти, але теж не переймайтеся, якщо ви зробите цю помилку, бо багато поляків теж неправильно читає. Наприклад, слово «byliśmy», ми повинні так прочитати «byliśmy», але багато поляків прочитає «byliśmy». Byliśmy, zarobiliśmy, mogłyście. Це неправильно. Byliśmy, zarobiliśmy, mogłyście. Так повинно бути правильно і старайтесь читати, говорити правильно. Окей, добре. Про наголос, я думаю, що це все. Найважливіші справи ми сказали. Звичайно, неможливо просто про всі нюанси сказати, але більшість і найважливіші, які повторюються нюанси, ви вже знаєте. Давайте, є ще така дуже цікава особливість. В українській, це скоріше особливість української мови, коли дзвінки наприкінці вимовляються дзвінку. Тобто, наприклад, зуб, дуб, там дзвінки наприкінці. І пишуть і вимовляються. У польській мові трошки по-іншому. Можемо прочитати ці слова. Груб, зомб, сонд, сконт, вуз, мруз, врук, прук, крев, журав, монш, вонш. Так, монш, вонш. Окей. І бачите, зверніть увагу, це ці слова. Наприкінці вони глухі. Так? Зомб. Там п чуємо. Сонд. Там те чуємо, так? Вонж, там ши чуємо. Зверніть увагу, це дуже важливо, щоб пам'ятали і правильно вимовляли, бо є різниця з українською мовою тут трошки. Мені здається так, що в українській мові вони дзвінки. Окей, давайте далі. І що стосується дзвінких, о, це можна показати, хоча мені здається в українській мові є трошки подібна ситуація. Можемо прочитати декілька слів. Зверніть увагу, В, я може відразу скажу, В, приголосний В, після глухих, він звучить як Ф, Ф. Наприклад. Квіт, квота, чверть, тваж, хвала, свят, чвартек, свойський. Так, зверніть увагу, але в українській мові, здається, тут теж так є, то для вас це, напевно, не проблема. І зверніть увагу на ці слова, і там після, там де ви, ми читаємо «ф», «кв'ят», наприклад, так? Але, звичайно, пишемо «в», тобто «в» польською мовою. Окей, бачите? Добре, давайте, ну що, будемо далі тоді продовжувати. Я думаю, що тут теж важливі носові голосні, бо ми такі загальні нюанси, ми про це говорили, як треба читати, але ми не все сказали про ці голосні. Зверніть увагу, що наприкінці слова «ем» дуже часто, звичайно, поляки не вимовляють. Більшість поляків не вимовляє «ем». Зверніть увагу, коли ми говоримо «дзінкує», не вимовляємо «ем» наприкінці. Або «проше», не вимовляємо «ем». Можна вимовляти, це не проблема. І навіть я пропоную, щоб ви старались вимовляти, щоб ви знали, як писати і де писати ці носові голосні. Давайте, Юля, прочитаємо декілька цих слів. Будь ласка. Дзінкує, «проше», «мув'є», «стоє», «леже», «шп'є»,
Плем'я, ім'я, брем'я. Так, докладно. І давайте, так. Звичайно, можна сказати «дзінкує», «проше», «мув'є» і так далі. Це теж не помилка. Але більшість поляків, пам'ятайте, не вимовляє. Може, легше вам буде теж замість там вимовляти цей дуже складний, може, не дуже складний, але складний звук, може, краще наприкінці слова не вимовляти цього. Хоча, я думаю, що моя пропозиція, щоб спочатку, може, вимовляти, щоб ви знали, де писати це «с» хвостиком. Тому, а потім вже можете якби відмовитись і не вимовляти цього. Ні? Ну. Мислю, що це добре, щоб ортографічно всі віділи, де то «н» стоїть. Окей, добре. Але тут, увага, дуже цікава ситуація зараз буде. В цих словах перед «ви», польський звук «ви». «Ви», коли носовий голосний стоїть перед «ви», тоді цей носовий призвук не чути цього. Розумієте? Давайте прочитаємо ці слова. Юля, можеш прочитати? Зачав, взяв, мінув, згів, зачела, зачелі, взяла, мінула, згіла. Зверніть увагу, що там ми читаємо, коли є «он», то ми читаємо «о». Зачав, взяв, мінув, згів. Так, зверніть увагу. Так, ми читаємо там «о». Бо, так як ми сказали на останнім, насправді, а з хвостиком це носовий «о», «он», так? І цей носовий призвук тут втрачається. Ми вимовляємо як «о», «зачав», «взяв», «мінув», «згів». А носове «ен» змінюється в «е». «Зачела», «зачелі», «взєлі», «взєла», «мінела», «згєла». Так, розумієте? І пам'ятайте про це, бо тут дуже важко навіть вимовити носовий голосний. Ну, як можна «взяв», «взяв», «зачав». Ні? Окей. Добре. І давайте йдемо далі тоді. Тут дуже цікава ситуація буде зараз. В українській мові, в польській мові, перепрошую, є такий дуже цікавий звук. Ти знаєш, що є такий звук? Ні. Цікаво, як його записати, але дійсно він є. Увага! Прочитаємо ці слова. Можеш, Юля, прочитати? Бонк, монка, рунг, ринки, м'янки, дронг, кронг, венгел, обценгі, вонгеровєць. Бачите, коли «он» або «ен» стоїть перед «г» і «к», то там цей звук зміняється «н». Ми чуємо «н». Наприклад, «бонг», «дронг», «обценгі», ні? Або так само є, наприклад, в слові «банк». Ми не вимовляємо «банк», тільки «банк» часто. «Банк», ні? Так вимовляємо. Це «н» там також ми чуємо. І так читаємо ці слова саме. Тобто пам'ятаємо, коли «он» або «ен» стоїть перед «к» або «ге», тоді там це звучить ось так. «Бонг», «монка», «ронг», «ренкі», «м'янкі», «дронг», «кронг», «венгел», «обценгі», «вонгровець». Окей, добре. І йдемо далі тоді. Добре, і я думаю, що останній такий дуже, що стосується носових, дуже цікавий, цікава ситуація, коли, ну, не завжди вимовляємо ці голосні, носові голосні. Хоча можна, і я пропоную, щоб ви старались вимовляти, бо тут можна вимовляти «н-он», а можна вимовляти як «н-м-он-он». Ми прочитаємо ці слова, так? Може «н» нам. «Вєнцей, вєнц, швєнте, кренчіч». Так, бачите, «вєнцей», може покажу, так? «Вєнцей». Можна сказати «вєнцей», «вєнц», «швєнте», «кренчіч». Але часто ми не вимовляємо. Мовимо «вєнцей», «вєнц», «швєнте», «кренчіч». Ми часто тут не вимовляємо. Тобто, і це теж не помилка. Можете так вимовляти, можете так. Я пропоную, щоб ви старалися вимовляти ці носові голосні. Але, як бачите, не завжди треба вимовляти. Так само «м», наприклад. Можемо прочитати? «М»? «М», но? «Бембен, гемба, жемба, земба». Кого чого земба, но? Зверніть увагу.
Бачите? М. Бембен, гемба, зємба, земба. Кого чого земба? Бембен. Можна мовити бембен, а можна мовити бембен. Гемба. Можна гемба, можна гемба. Так само, що стосується зємба і зємба. Можна і так говорити. Тобто ви старайтесь вимовляти «е», але коли тут у цих випадках будете вимовляти «ем», це теж не помилка. І наступний випадок. Горанце, жант, мандре, бонт. Бонт. Чи тут можемо вимовляти «он», горанце, жант, мандре, бонт, але можемо теж вимовляти горанце, жант, мандре, бонт. Багато поляків так вимовляє, і це теж не помилка. Втрачається там цей носовий призвук. Але теж пропонуємо, щоб вимовляти це «он». Горонце, жонт, мондре, бонт. Думаю, що так краще. Це такі нюанси, ці носові унікальні голосні. Якщо подивитися на всі слов'янські мови, ці носові голосні, вони це такий релікт минулого, думаю. І думаю, що файно було вимовляти нормально «он», так як вони повинні вимовлятися. Але коли ви будете вимовляти «он», це теж не є помилкою тут. І остання ситуація тут «ом». Тромба, зомб, гомбка, домб. Так. Тромба, зомб, гомбка, домб. Але можете говорити «тромбка», «зомб», «гомбка», «домб». Це теж правильно. Це теж правильно, так багато поляків теж вимовляє. Але я ж підкреслюю, щоб ви старалися вимовляти ці носові. Тромба, зомб, гомбка, домб. Добре. Але якщо будуть вимовляти ОМ, то теж ніхто не зауважить, що як хтось скаже тромба або зомб, гомбка. Бо багато поляків так вимовляє насправді. Добре, це все, що стосується голосних ОМ. І будемо, напевно, вже трошки закінчувати ці нюанси. Я пропоную, щоб ми прочитали ці слова, Юлія. Тобто, після «т» і «д». Так, голосний. Треба, тряск, стріл, тше, патше, дерево, дрві, Андрій. Дремка. Дуже добре. Увага. Зверніть увагу, як Юлія прочитала ці слова. Там треба вимовляти, бо є така тенденція. Поляки часто читають, як, наприклад, «тши», то читають як «чи». Чи, наприклад, читають не «чеба», «часк». Пам'ятайте, щоб там виразно вимовляти, чітко вимовляти «треба», «часк», «стріл», «тши», «патши», «древо», «джві», «Анджей», «джемка». Бо деякі вимовляють «чеба», «часк», «щав», «чи», «патши», «джево», «джві», «Анджей», «джемка». Ну, це неправильно. Пам'ятайте, що там треба прочитати «треба», «часк», «стріл», «тши», «патши», «древо», «джві», «Анджей», «джемка». Так є правильно. І тут багато поляків теж робить помилку. Але ви маєте читати, не звертати увагу на поляків і читати правильно. Так? Добре, Бодяй? Так. Добре, супер. Ну, добре, Юлія, я думаю, що ці нюанси ми вже закінчили. Щодо абетки вже не будемо повертатися до абетки. Будемо продовжувати заняття відносно граматики. На цьому закінчуємо абетку. І ми сьогодні вже будемо знімати наступні фільми, де будемо говорити про граматику. Польську граматику у порівнянні з українською, щоб вам було легше і українську перш за все, але також іноді російською, бо ці мови ви знаєте, буде вам легше тоді вивчити польську граматику, бо є багато різних спільних моментів, але є теж різниці між нашими мовами, і ми будемо якби показувати ці різниці між нашими мовами. Що ще, Юля, все? Wszystko. Wszystko. Słuchajcie, dziękujemy Wam i spotykamy się na następnych zajęciach na temat gramatyki. Nie? No, siemaneczko. Do pobaczenia z miasta Bydgoszcz. Z Centrum Neurowiadowych Organizacji Miasto Bydgoszcz, Gdańska 5. Dziękujemy i do pobaczenia. Pa! Pa.